Зламала автопробіг та пікетувала міськраду. Тернополяни вимагають від міського голови звіт про витрати з бюджету міста. Скіфські наконечники, які контрабандисти хотіли вивезти та продати за кордоном, працівники СБУ передали в один із музеїв Тернополя. Дружина загиблого чемпіона світу Андрія Пушкаря створила спортклуб-музей у пам'ять про чоловіка. У Тернополі влаштували автопробіг ЗСУ в першу чергу. Люди вимагають, аби з бюджету громади виділяли більше грошей на забезпечення армії, розповіла учасниця акції і дружина військового Ольга Караванська. Я підтримувала і буду підтримувати до тих пір, доки наша мерія не візьметься за роботу нормально в напрямку забезпечення військових максимально, наскільки це можливо. Тернополяни проїхали трьома мікрорайонами міста. Кінцева зупинка – міська рада. Серед учасників акції – волонтерка Раїса Коляда. Ми – демократична країна, яка обирала цю владу, і відповідно хочемо контролювати цю владу. І хочемо, щоб вона розставила правильні пріоритети. А правильні пріоритети на даний момент – це є ЗСУ і потреби ЗСУ. Тобто дрони, техніка, антидронові рушниці. Організаторка акції Ольга Тимошенко каже, тернополяни також вимагають від міського голови Сергія Надала звіту про витрати з бюджету. Ми вимагали присутності мера, так як в нашої громади є запитання по його звітності. Також ми хочемо можливості доступу до сесії міської ради, на якій будуть голосувати, на якій спочатку будуть обговорювати проект бюджету на 2024 рік, потім його голосувати, тому що ми вимагаємо не менше 20% загальних витрат міста спрямувати на допомогу Збройним силам. До нашої першої акції, до 13 вересня цього року було виділено тільки 55 мільйонів, тобто неспіврозмірно маленька сума. Завдяки акціям ЗСУ в першу чергу вже виділено орієнтовно додатково 100 мільйонів гривень. До пікетувальників Сергій Надал не вийшов. Із мітингувальниками поспілкувалися секретар міської ради Ігор Гірчак та речниця міської ради Мар'яна Зварич. Тернопільська міська рада діє в межах чинного законодавства, і ми можемо купляти необхідне обладнання, техніку, перераховувати кошти військовим частинам виключно на підставі їхніх звернень, що ми і робимо. А загалом цього року на потреби наших захисників, їхніх сімей виділено з міського бюджету передбачено понад 184 мільйони гривень. Це дев'ята акція ЗСУ в першу чергу, розповіла Ольга Тимошенко. За її словами, тернополяни будуть збиратися і надалі. За правопорядком під час акції стежили поліцейські, правопорушень не виявили. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Вони були виготовлені як з дерева, з кістки, також з шкіри. Самі наконечники до стріл виготовлялися як з олова, так і свинцю, і також заліза. Ця колекція скіфських наконечників стріл, яку хотіли перепродати за кордоном, буде зберігатися у Тернопільському краєзнавчому музеї. У скіфській колекції переважають наконечники конуснопідібні, дволопатеві та трьохлопатеві, розповідає головна збирачка фондів Тернопільського обласного краєзнавчого музею Ірина Ленчук. Минулого року наконечники та 6 прусських монет хотіли вивезти за межі України, каже речник Тернопільського обласного управління СБУ Петро Королюк. Контрабандисти мали намір переправити Україну Європейського Союзу для продажу іноземним колекціонерам. Вироком суду організаторів контрабандного бізнесу визнано винними, а антикварні предмети, що мають культурну цінність, конфісковано у дохід держави. Відтепер майже 400 скіфських наконечників, датованих 7-3 століттям до нашої ери, перебуватимуть на постійному зберіганні у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Водночас 6 зліпків пруських монет часів правління Сигізмунда І зберігатимуться у краєзнавчому музеї Шумська. Ірина Ленчук каже, визначити місце, де були знайдені наконечники, неможливо. Я маю припущення, що така велика кількість артефактів скіфської культури могла бути знайдена в могильниках того часу. Є дані досліджень археологів, що дуже багато предметів зброї скіфів були знайдені в могильниках – чоловічих, жіночих і дитячих. Цих 382 одиниці – це буде частиною державного майна України і також поповнить фонди Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Світлана Пушкар – дружина українського чемпіона з армреслінгу Андрія Пушкаря. Спортсмен загинув в автомобільній аварії 5 років тому. Світлана розповідає, цей спортивний зал створив батько Андрія Анатолій.
Він і був першим тренером сина та виховав його чемпіоном. Раніше у цьому приміщенні був гараж та комора, каже Світлана. Андрій продовжив справу батька та почав тренувати тут місцеву молодь. Андрій його впорядковував, розбудовував, робив ремонт. Я також дбаю про те, щоб тут був естетичний вигляд, щоб було сухо, тепло і комфортно займатися спортом. У спортклубі зберігають понад 250 нагород, які здобув Андрій Пушкар. Пояс інтерконтинентального чемпіона світу, він доволі важкий, це все важить там більше 5 кілограмів. Андрій його виборов у 2016 році в Лас-Вегасі, в дуже великому такому і важкому поєдинку з Марком Тодом, де вони боролися, було 6 раундів. Світлана Пушкар зберігає їх у пам'ять про чоловіка. Наш спортивний клуб – це свого роду спортзал-музей, тому що тут дуже багато нагород. Ось тут є плакат, підписаний всіма спортсменами, які тут на ньому зображені. Американець Майкл Тод, тут Хатчинс, Тім Бреснан, Хаджимурад Залоєв, Андрій Пушкар, Деван Ларат, Сергій Токарєв. Вони всі залишили свої автографи. Тут маємо ще один пояс чемпіонський. Він привезений з Польщі, з міста Румія, де Андрій також виборов, став чемпіоном турніру. Є тут і гантелі, з якими тренувався чемпіон. Тут персональні гантелі Андрія Пушкаря. Вага кожної 55 кілограмів. У мене ж теж був досвід бути його вихованкою трошечки зовсім. Я одного разу брала участь в змаганнях, я там виграла. І я розумію, що виграла не тому, що я була натренована, бо я не була натренована. І я не була підготовлена до рукоборства. Але Андрій мене так налаштував, так підготував от саме до поєдинку, що він мені сказав, ти виграєш, ти зможеш це. Андрій був справжнім, добрим, щирим і відгукливим. В іншому залі – командні нагороди, каже Світлана Пушкар. Найвідоміший вихованець у нас – вихованець Андрія і голова федерації зараз тернопільської армреслінгу Вадим Стецюк. І також чемпіони України, Європи, світу – Сергій Точинський, Дмитро Сімчук, Олександра Голова та наша відома чемпіонка Іван Дроздовський. Зараз у спортклубі Андрія Пушкаря займаються понад 100 вихованців. Серед них 14-річна Вікторія Правдюк. Дівчина тренується тут 3 роки та мріє пов'язати своє життя із армспортом. Хочу потрапити в збірну України і мати майстра спорту України по паралімпіаді та по армреслінгу. 16-річний Андрій Усатов займається тут протягом року. На самому початку я толком навіть 10 кілограм не міг підняти, але поступово з кожним місяцем я став прорисувати і вже добився якихось невеликих висот у вазі. Тобто, якщо я раніше робив на луч, наприклад, 5 кілограм, то я вже можу зробити 15 кілограм. Це називається випад. Сідаємо, коліно то крадеться землі. Коліно не виходить за носочок. Продовжуємо справу Андрія Анатолійовича, це робота з дітьми, що вихованці, що їздимо далі на змагання по армреслінгу, по паралімпіаді, міські змагання, обласні змагання, Кубки України, чемпіонати України. Тренуватися тут починає і син Андрія Пушкаря, 6-річний Лев. Я люблю спорт, це класно. Коли ти перший раз приходиш, то тобі, звичайно, важко. А вже на інший раз тобі стає легше і легше. Це не просто музей, а живе місце, яке живе, дихає і народжує щоразу нових чемпіонів. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопільщина. У музеї-майстерні в Теребовлі готують виставку «Фабрика святкових спогадів». Директор музею-майстерні Ярослав Ярошевський каже, на ній представлять ялинкові прикраси, виготовлені на теребовлянській фабриці, яка зараз не працює. Вдалося знайти набір «Лісова казка». Він, правда, був не в повній комплектації, але в нас таких іграшок з того набору було досить багато, тому якраз склався один повний набір «Лісова казка», в якому можна побачити Дід Мороз, Снігурочка, Ведмедик, Вовк, Лисичка і Зайчик. Ну і звичайні прості кульки, Морозко і 4 кульки нерозмальованих.
Крім підвісних прикрас, каже Ярослав, тербовлянська фабрика виготовляла фігурки, які ставили під ялинками. Це статуетки Дідів Морозів і Снігурок. Наприклад, цю зробили у 70-х роках. І що цікавого, що на тих верхніх етикетках напис завжди був українською мовою. Зверніть увагу, що написано «Снігуронька», а не «Снігурка». Також сьогодні приїхав оцей Дід Мороз, а він досить рідкісний. Це 71-го року якраз була зміна дизайну. До того Дід Мороз був ось такий відкритій шубі, а десь в 70-х роках почали виготовляти вже в закритій шубі. І в нього шуба біла. Бо пізніше вже були з червоною шубою. Ярослав каже, ялинкові прикраси для виставки купували в інтернеті. Тут на етикетці є Теребовлянська фабрика ялинкових прикрас, і кожен виріб має ще етикетку нижню. Також Теребовлянська фабрика і рік виготовлення. Як розповів Ярослав Ярошевський, Теребовлянську фабрику ялинкових прикрас заснували у 1965 році. На ній працювали майже 1500 працівників. У 2018-му було порушено справу про її банкрутство. Чоловік показує фото, на якому працівники фабрики виготовляють іграшки. Каже, його зробили наприкінці 70-х або на початку 80-х років. На фотографії видно процес виготовлення. Жінка тримає трубку над пальником. Скло розігрівається, і тоді вони ротом видували цю скляну кульку. Скляні кульки в основному вручну видувалися, бо автоматом контролювати процес видову великої кульки набагато складніше. Маленькі кульки автомат так видати може просто. Як розповів Ярослав Ярошевський, виставку відкриють у суботу, 9 грудня. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Чемпіонський титул з кікбоксингу за версією ВАКО здобув тернополянин Владислав Касіян у ваговій категорії до 81 кілограма. Змагання відбувалися в португальському місті Альбуфейра. Там кікбоксер з Тернополя провів 4 поєдинки, у яких переміг спортсменів з Азербайджану, Казахстану, Ізраїлю та Греції. 4 дуже напружених, мега напружених поєдинки. В фіналі зустрілися з представником Греції. Там теж був дуже сильно досвідчений суперник, який вже боксував на міжнародних змаганнях до того. Але так само на заряді з тренером все зарядилися, вийшли на бій, показали, рознесли суперника 3-0. Спортсмена майже 4 роки тренує Павло Михайлиця. Каже, перемога Владислава на світовій арені дозволила йому виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. У цьому виді спорту, саме в кікбоксингу, такого рівня здобутків ще не було. Тобто Влад є першим в Тернополі чемпіоном з кікбоксингу по версії ВАКО. ВАКО, в якій ми виступаємо, це є всесвітня організація, вона є найпрестижніша та найсильніша. Коли ти чемпіон кікбоксингу іменно по версії ВАКО, це є дуже престижно в світі. Зараз ми визиваємо свого суперника на його атаку, тим самим перехоплюємо і контратакуємо його через його джеб. Ця комбінація допомогла мені перемогти в фіналі, в чемпіонаті світу. А це відео фінального поєдинку у ваговій категорії до 75 кілограмів. Тут тренер Владислава Павло Михайлиця поступився спортсмену з Хорватії і посів друге місце у цій категорії. Суперник був у фіналі хороший, ми з ним гарно йшли, тобто крок-крок. По балах ми рівно працювали. У третьому раунді більшу половину я вигравав, 2-1, але на останніх 6 секундах незрозуміло за що судді віддали йому бал, да, я бив, він бив, але порахували йому. Тим самим з рахунком 2-1 в один бал я поступився спортсменом. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України, який відбудеться навесні, каже Павло Михайлиця. За його словами, там боротимуться за право виступати на міжнародних змаганнях в наступному році. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Готуєтеся до чемпіонату.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.